Недільний ранок на площі космонавтів видався гучним та активним. Сотні спортсменів та любителів бігу розминаються під музику та готуються до старту. У місті відбулося справжнє свято для охочих позмагатися у витривалості та швидкості – всеукраїнський напівмарафон. У Вінниці проходить, ну, тут живемо, як же ж не взяти участь. Колись займалась, тренувалася, зараз в мене діти займаються, ну, мама ж не може облажатись, треба приклад подавати, що, ну, не тільки дітей напрягаємо, самі трошки ворушимося. Біжу сьогодні 10 кілометрів, а взагалі я ультрамарафони бігаю 12 години, 24 години. Це розминка, зігріватися так, просто поїхати, подивитися, друзі, підтримати здоровий спосіб життя. Пробігти на півмарафон вирішили більше тисячі учасників з усієї України. Кожен міг обрати для себе зручну дистанцію в 21, 10, 5 та 1 кілометр. Найбільше бігунів випробовували свої сили на найдовшій відстані. 21 кілометр. Раніше бігав не один рік. Нормальна дистанція. Головне вибрати правильний темп. З ким правильним темпом бігти. Змагалися як молодь, так і старші люди в категорії 60+. Івану Петровичу 72, однак, зізнається, почуває себе на 18 і допомагає цьому спорт, яким займається майже все життя. Розповідає, лише від початку року набігав майже 2000 кілометрів. Я два рази в тиждень біжу по 20 кілометрів у себе, бо я планую бігти 20, менше мені не цікаво. Я як біжу 5-10, то я не получаю, ну, як би сказати. Я люблю, коли пробіг, і мене трошки є усталість така. І ось довгоочікуваний старт. 3, 2, 1. Погнали! Учасники забігу долали дистанцію через проспект Космонавтів, по вулиці Порика, проспекту Юності та по Хмельницькому шосе. Першим шляху 21 кілометр пробіг учасник з Івано-Франківська. Для цього йому знадобилося всього 1 година та 6 хвилин. Перемогу виборов у свій 39-й день народження. Я їхав з надією на перемогу, вірою. Так що вийшов гарний подарунок. Траса тут така досить складна, весь час там підйоми, спуски, але в загальному ми бігли так в досить комфортному темпі. Все пройшло чудово. А ось 10-кілометрову дистанцію за 31 хвилину першим подолав спортсмен з Вінниці. Дуже прикольно, коли виграєш, взагалі дуже приємно, а коли виграєш в своєму місці, це ще більше якби приємніше, тому що це велика відповідальність, виходячи сьогодні на старт, я розумів, що я представляю не лише себе, я представляю цю громаду міста Вінниці. Мені дуже хотілося перемогти, була так непогана конкуренція, слава Богу, все вийшло, ноги були сьогодні швидкі. Поруч з чоловіками пліч-опліч тримали дистанцію і жінки. Вже за 5 хвилин після Сергія фінішувала вінничанка Наталя, подолавши відстань у 10 кілометрів. Якби я очікувала боротьбу, очікувала, було 3 дівчини, у нас була боротьба так до кілометра 6-7, а потім я почала тікати і в мене вийшло виграти. Всеукраїнський забіг такого масштабу наше місто приймає вперше. Я думаю, що цей забіг доводить те, що Вінниця дійсно стає спортивним, максимально спортивним містом. Що у нас рівень слів і діла не розходиться. Коли ми говоримо, що ми за здоровий спосіб життя, то саме так і є. Переможців забігу нагородили цінними призами від партнерів та сертифікатами на суму 8, 4 і 2 тисячі гривень. Наші заходи вже тривають 7 років. І перший захід він відбувся у Полтаві. Ми стартуємо і їздимо з нашими заходами по усій Україні. Перш за все так, це популяризація спорту та здорового образу життя. Загалом Вінниця стала 63-м містом, де провели напівмарафон. Наступним естафету прийматиме Львів, забіг проведуть вже 7 листопада. Анастасія Антонюк, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».